Тернополяни, чиї квартири перевищують площу у 60 квадратних метрів, відтепер також сплачуватимуть податок на нерухомість. На вимогу законодавства депутати міської ради скасували пільги, які діяли торік та зменшили площу нерухомості, що підлягає оподаткуванню. Річна ставка податку для житлової та нежитлової нерухомості в обласному центрі становитиме 1% від мінімальної зарплати. Крім того, цього року міську казну наповнюватимуть і власники елітних автомобілів, вартість яких перевищує 1 мільйон гривень. Раніше міська рада мала можливість надавати пільгу, і ми надали пільгу по сплаті даного платежу всім тернополянам, які мали квартири в розмірі до 70 квадратних метрів. Зараз держава зобов'язана провести відповідність, і максимальний розмір пільги – це 60 квадратних метрів. Тобто всі, хто мають квартири до 6 квадратів, не будуть сплачувати податок на нерухомість. Ті, хто мають більше 60 метрів квадратних, будуть сплачувати податок на нерухомість. І також пільга залишається в розмірі 120 квадратних метрів для власників житлових будинків. Якщо квартира буде більше, ніж 300 квадратних метрів, а будинок більше, ніж 500 квадратних метрів, то суму податку буде становити 25 тисяч гривень на рік. Ставка податку для житлової і нежитлової нерухомості в місті Тернополі залишається на рівні 1%, хоча, знову ж таки, законодавець дав можливість збільшити нам ставку податку на нерухомість до 3%. Вважаємо, що в даний час, оскільки бізнес не є розвинутий, недоцільно піднімати податок на нерухомість, тому залишаємо на тому рівні, який був, в розмірі 1%. Ну і в зв'язку з змінами міняється розмір плати для власників елітного транспорту. Зараз це будуть автомобілі, які мають вік до 5 років, і вартість понад 750 розмірів мінімальної зарплати, тобто більше 1 мільйона гривень. Для них буде встановити вартість податку в розмірі 25 тисяч гривень на рік.